Щочетверга у діагностичному центрі лікарні Святого Мартина проходять заняття школи відповідального батьківства. З майбутніми мамами працюють лікарі та фізично і психологічно готують подружжя до появи малюка. Кваліфіковані спеціалісти, гінекологи, неонатологи, психологи дають відповіді на всі питання майбутніх батьків. Школа відповідального батьківства включає в себе 4 уроки. Перший урок – це харчування вагітної, другий урок – це народження дитини, третій урок – це жінками працює психолог і четвертий урок – неонатолог. Майбутніх матусь готують до пологів та роз'яснюють, як себе поводити, аби не нашкодити ні собі, ні дитинці. На заняттях лікарі психологічно готують до пологів. Детально розповідають про фізіологічний перебіг вагітності і пологів, розвиток дитини, харчування вагітних та багато іншого. Такі курси є корисні для жінок, адже більшість відвідувачок відчують радість материнства вперше. Кажуть, що заняття є інформативними та пізнавальними. Це завжди буде полезно, особливо в нашому положении, в моем в том числе, много полезной, нужной информации, различные врачи сюда приходят, помимо интернета, конечно же, море всего там есть, но специалистов вживую тоже важно узнать их мнение, опыт. Грає значення. Курси відвідують 50 жінок. Участь у школі відповідального батьківства є безкоштовною. Тому підготуватися до появи малюка правильно може кожен охочий. Лікарі запрошують як місцевих жителів, так і тимчасово переміщених осіб.